стовп диму. На місці працюють рятувальники, медики, аварійні бригади. Ірина, яка в цей час працювала в автосервісі, каже, пожежа спалахнула приблизно о 17:02. Ми просто знаходилися в приміщенні, ми чули один як вибух. Ну, якби це не було, що там щось прилетіло. Це просто було як вибух. Один, ми зразу починаємо вибігати, стоїть великий стовп диму. Ми забрали свої речі, забираємо свої автівки. І, ну, просто це все, два, десь три вибуху це було підряд, і просто всі почали розбігатися. Ще один місцевий житель Олег каже, був цей момент неподалік. Я їздив в нефтобазу, по космонавту, і здалека увидів, що спихнуло. Я потім дрісу перевірити, де це пройшло. Пожарники приїхали, дороги перекрили. На місце події прибули підрозділи 3-ї та 4-ї державних пожежно-рятувальних частин, говорить начальник операційно-координаційного центру Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій в Миколаївській області Олександр Задорожній. По прибуттю на місце було встановлено, що горить бензовоз та є загроза розповсюдження на поруч розташовані будівлі. На місце було направлено додатково пожежно-рятувальне відділення. Площа пожежі склала 400 метрів квадратних. Відбулося розливання паливно-мастильних матеріалів з бензовозу, який горів. Адміністрацією підприємства було організовано підвоз піску для засипки паливно-мастильних матеріалів. О 18:36 пожежа була ліквідована, каже Задорожній. Пострадав один чоловік. Наразі він знаходиться в лікувальному закладі. Для гасіння пожежі залучалось 14 одиниць техніки, 52 чоловіки особового складу. Причина пожежі наразі встановлюється, говорить Задорожній. Назарій Рубаняк, Валентина Гурова, Суспільне, новини, Миколаїв.